Привіт! Всім привіт! Мене звати Аліса. І я хочу розказати вам про самоцвіти, як я їх робила, де їх можна взяти. Хочу розказати вам, чого я це робила. Я робила це того, що на карантині особи зайнятися немає чим, і тому що мене зацікавив сам процес. І того, що як вони виглядають. От. Це один з тих цвітів, я не знаю, як це квітка називається, які в мене вийшли потім. Для цього спосіб буде, в мене є два способи. Це перший спосіб, для другого способу я його зробила в інший раз, тому що поки що в мене немає можливості, або коли буде хоча б лайків, хоча б. І хочу сказати, що спосіб це не мій, я його взяла з каналу Машарі, щоб мені він там сподобався. І, можливо, заходьте туди. Так, камера там виключилась, того я хочу говорити зараз. Збираю м'яту. Я м'яту перший раз як робила, то не засушувала. Тут, кстати, Настя з боку стоїть. Я м'яту перший раз не засушувала, того що не знала. А зараз хочу засушити, не знаю. Можливо, запах збережеться. І ще от на клумбі такий листочок зірвала. Ромашку. Я зразу хотіла відриватися. Одною рукою було сложно. Бо Настя була збоку, вона там допомагала, книжку тримала, тільки я складала. От оці ще рослинки. Вони вийшли непогано. І в своєму відео, оригіналі, там де я його бачила, там були якісь схожі. Оця книжка там, де я складала. А зараз бачите, як це треба робити. Треба зробити таку квітку, наприклад, останню. Треба покласти її на серветку. Серветка має бути без візерунку, тому що він може залишитися. Візерунок не такий ще кольоровий, а той, що фактурний. І треба по максимуму відрізати стебло, бо так без нього удобніше робити. І пресуємо. Але треба піднімати, щоб там вийшла волога. Головне, щоб в прасці не було води, тому що ми ж хочемо висушити рослини, так? То нам вода зовсім не треба. То я пробувала. І ще я тоді, як робила це, то мені було трохи страшно, бо я як з гарячим пістолетом роблю, то мені теж страшно трохи, що опечуся. А з праскою, то я, звичайно, нічого не роблю, і в неї жарко ж, і так, що і так було тоді на вулиці жарко, і я боялась його трошки спекти. Того робила не сильно і провіряла зразу. Зовсім, напевно, не того, що треба було перевіряти, щоб піднімати, щоб повітря вийшло. І ще як ви будете це знімати, може бути таке, що у вас може приліпнути, того треба потрошку знімати, того що якщо приліпне, то воно може порватися, поки буде, якщо різко буде знімати. І, до речі, треба зразу потім книжку класти, тому що воно може не досохнути і почати згинатися. От ромашку пробую. І ромашка, до речі, в мене не вийшла, тому що в неї вона трохи загрубла. А я робила я це в бабусі, того що вдома була мама, навряд чи вона була б дуже рада, що я там щось роблю і знімаю ще для того. Тобто ромашка мене взагалі не вийшла. Ви там, якщо що, не звертаєте увагу, що нам там шорти видно. Настя просто, напевно, не дуже добре розуміє, як треба знімати,
якщо, наприклад, пішла ромашка, то є сторона, яка гарна, їй треба вниз. Навіть не знаю чого, але так просто треба. І щоб економити місце, час і просто, то треба відрізати максимум, як я вже казала. І треба їх класти зразу по кілька штук, але не забагато. Я оце робила вже відео третій раз, я це робила перші 2 рази, я і не знімала. I don't need your pleas, I don't need your time. So get off your knees and get off my mind. You're looking good, but I know you already know. I'm feeling good, cause I don't need you anymore. I'm feeling good, I'm feeling good anymore. До речі, сухоцвіти можна, напевно, десь купити на AliExpress, але їх ж можна і вдома зробити, тому я вирішила робити вдома, та й нашу п'ятку аж скидаю, ці квіточки, вони в мене 2 вийшли, а 1 порвалась. Я їх зразу не досушила. От дивіться, щоб сушилось. Я знала потім, що в мене оці квіточки, вони вийшли трошки хвилястими, то щоб не були хвилястими, треба трошки довше потримати. It's 2 a.m. and I'm trying to sleep. You told me later you were thinking of me. I don't wanna talk about it. I don't wanna live without it. You told me later you were thinking. It's a subtle thing. When you look at me. Ось бачите, треба трохи довше. Ви що не звертайте сильно увагу, що я не багато говорю, бо я якось не дуже знаю, що треба казати. Це мені бабуся ще трохи допомагала. І є другий спосіб, то я вам про нього розказувала, то він, якщо буде відео, то можливо буде відео просто коли мені появляться матеріали, які мама дозволить. Бо для нього треба манка. От бачите, там від ромашки навіть слід остався. Листки з м'ятою добре засушилися, але потім, бачите, вони почали зразу загинатися. Того треба... Ось це те, що у мене вийшло. Тут ті, які я робила зараз, ті, які я робила раніше, це лепестки від піона, ці квіточки там збоку. Оця штучка, яка зараз на квіточці, це від сниті. Я не знаю, як по-українськи правильно. От поки я ще доставала м'яту, бачите, вона мене трошки хвиляста, вона там порвалася. А ще дуже гарно виглядають братики. І оці останні мені подобаються найбільше. Ну, підписуйтесь на канал і ждіть нових відео. Сподіваюся, це відео вам сподобалося.